Бля, в мене ж такі моменти було, бля, я не забив. Там обіграв чувака, бля, вбивайся в штрафну, пробиває, я щось, бля, запутався. Класно. Програвали 2-0, виграли 4-3, так? Ну, тепер хоч знайте свою силу. Ми на першому місці? Ну. Да? Чи ні? Чи на другому? Подожди. У нас по 21 очку. Ну, ви на ви ж обошли їх в очній програли. А ми Ротору програли. А в очній зустрічі? Там ніщо. Ну, типу, у нас по 21, але ми на першому, так? Да? Ну, виходить, ну, то вже очне. Якщо була б ніща між вами і однакова очко. А ці за що борються? А ні за що. За нічого не вчили. А що? А що, шостого місця не буде? Хто сказав там, що сказав за шосте місце? Вже все ясно. Навіть якщо ці, от дивись, вони зараз типу, стоять в групі аутсайдерів, навіть якщо вони виграють, то у Ребелса вже 9 очков, а в них тільки буде 9 очков, але Ребелс їх виграв. В очній стрічі. Того вони в будь-якому стрічі будуть на сьомому місці. Вперед, вперед, вперед!
Назад і світ. Єрмана, я швидше.